Ще 4 роки тому вона боялася дивитися вниз 5-поверхівки. Зараз на висоті майже 20 метрів показує досить пристойні результати. А почалося все 4 роки тому, коли Наталія потрапила у спелеошколу. Ти там не ходиш на плавання, як інші, там не займаєшся в спортивному залі, а їздиш в печери і бачиш той світ, який, в принципі, відкривається не всім. Темрява, висота, холод, невідомість – усі страхи відходять на останній план, коли ти точно знаєш, чого хочеш досягти. Хотілося б поїхати, мабуть, на чемпіонат світу і там всіх перебороти. Змагання спелеошколярів влаштовують не для того, щоб визначити, хто з них кращий, а щоб підтримувати гарну фізичну форму, набувати нових знань, вдосконалювати техніку і, звичайно, весело і корисно проводити час. Ганьба спортзалом спелеоге, це класно! У спелеошколу може потрапити кожен охочий. Навіть якщо тобі 4 рочки і ти мрієш відкрити нову печеру, дати їй власну оригінальну назву і, звичайно, встановити новий рекорд. А ти сам мечтаєш стати спелеологом? Так. Да. Я зараз спелеолог. Я зараз лазю. Я зараз лазю. За останні роки рівень українських спелеологів стрімко стрибнув угору. На їхньому рахунку не один світовий рекорд. Печера Крубера-Вороняча довго не піддавалася новим відкриттям. 20 років її глибина сягала лише 340 метрів. Про неї то згадували, то забували. Та якось один ужгородський спелеолог випадково потрапив у невеличкий отвір. Там його чекало продовження печери. Наступні роки вивели печеру в першу десятку світових досягнень. А потім довгоочікувана перемога. Експедиція Юрія Касьяна встановила світовий рекорд, досягнувши відмітки 1710 метрів. Ощущение, конечно, вот это самое яркое, самое, вот ради чего спелеологи в большинстве случаев и занимаются, чтобы ощутить себя первооткрывателями, колумбами, то есть войти туда, где не ступала никогда нога человека, то есть вдуматься, не ступала никогда нога человека. Крім цього, українські спелеологи досліджують другу по довжині печеру світу. Знаходиться вона у Тернопільській області і сягає 230 кілометрів. А назва у неї досить оригінальна – печера оптимістична. Як і налаштування українських спелеологів, які, дивлячись на світ, завжди бачать світло в кінці тунелю.